Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. З 18 травня військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні оновити свої дані. Зробити це можна будь-яким із трьох способів. Прийти до ТЦК, ТСП, навідатись до ЦНАПу та не виходячи з дому через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Заступниця міністра оборони анонсувала оновлення функціоналу додатку вже найближчим часом. Надалі ми плануємо додати можливість отримати електронне скерування на проходження ВЛК, запровадити онлайн-рекрутинг, щоб людина могла подавати своє резюме через додаток до тієї військової частини, яка безпосередньо її цікавить, працювати з тим командиром, з яким вона відчуває себе максимально впевненою та ефективною. За словами Чорногоренко, військовозобов'язаний зможе самостійно згенерувати собі направлення на проходження військово-лікарської комісії без потреби знову і знову приходити до ТЦК. Тим часом таких функцій у працівників територіальних комплексів через застосунок не буде. Відомо, що вже найближчим часом буде анонсований запуск нововведень. Окрім цього, у Міноборони планують запровадити навчання для військовозобов'язаних у «Резерв Плюс». Хочемо тут додати всю необхідну інформацію, яка стане в нагоді людині, аби підготуватися до служби в лавах наших військ. Там будуть відеоуроки, тести, потім сертифікати. Заступниця міністра оборони заспокоїла, пояснивши, що отримати повістку через додаток буде неможливо. Зі свого боку можу сказати, що робота над електронними повістками у «Резерв Плюс» зараз не здійснюється. Однак активно здійснюватиметься онлайн-рекрутинг через «Резерв Плюс». Ідея в тому, що людина може подати резюме, отримати відповідь на нього запрошенням або на дзвінок, або фізично в рекрутинговий центр. Людина зможе обрати бригаду, командира, підрозділ. І в застосунку буде відстежуватися статус, чи пройшла людина далі, які наступні кроки. Це буде мобільний асистент або особистий мобільний рекрутер. Нагадаємо, що у додатку, який запустили місяць тому, з 18 червня з'явився QR-код, відсканувавши який, уповноважені органи можуть перевірити чинність електронного військово-облікового документа, що має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Електронний військово-обліковий документ вже доступний в «Резерв Плюс». Цифровізація невідворотня. Як кажуть у Міноборони, згенерувати версію електронного військово-облікового документа можна буде в кілька кліків. Крім того, в «Резерв Плюс» відтепер доступна функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Я військовослужбовець, але досі на обліку. Для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі оберіг. Дані не знайдено. Для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення у застосунку «Резерв Плюс». Прикордонники заявили, що військово-облікові документи із мобільного застосунку «Резерв Плюс» є чинними для пред'явлення на кордоні. У зв'язку з цим Державна прикордонна служба України зазначає, що в пунктах пропуску на кордоні заходи прикордонного контролю відбуватимуться, як і раніше, з дотриманням норм чинного законодавства. У планах відомства зробити повністю електронний ТЦК та СП для того, щоб цивільні спілкувалися із посадовцями виключно через смартфон. Ми хочемо достатньо швидко закрити найрозповсюдженіші кейси, щоб «Резерв Плюс» став абсолютно цифровим аналогом ТЦК. І всі сервіси, які можна автоматизувати, не забирали час і ресурси наших громадян. У такому випадку чоловіки із полегшенням видихнуть, оскільки останнім часом працівники ТЦК по-справжньому кошмарять українців, а звичайна процедура оновлення даних переростає у сутички. Тим часом юрист і експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун припустив, що оновлення даних може не врятувати військовозобов'язаних від штрафів. У законі написано буквально наступне. Зобов'язані уточнити свої облікові дані через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста. Чому всі вирішили, що додаток «Резерв Плюс» – це і є електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста? Де це зазначено? У законі немає жодних згадок додатку «Резерв Плюс». За його словами, після 17 липня чисто формально ТЦК матиме повне право оштрафувати чоловіків, чиї дані потрапили до застосунку. Юрист переконаний, що така система дійсно працює. Як приклад, відома на загал історія із затриманням Дмитра Дянкова. З головним редактором видання «Економічна правда» саме так і трапилося. Він у перший же день оновив дані у додатку «Резерв Плюс», а 26 травня був затриманий співробітниками ТЦК. Добу його утримували без зв'язку із зовнішнім світом. Потім випустили, і він повідомив, що вже долучається до підрозділу. Що ж буде, якщо не оновити дані найближчим часом?
Зараз будемо розбиратися. На потенційних ухилянтів чекають чималі проблеми. Зокрема, військкомати можуть звернутися до поліції для оголошення в розшук людей, які не оновили дані. Поліція має право доправити їх до ТЦК, а також може направити письмову вимогу. Постраждати можуть і кишені військовозобов'язаних. Сума розмірів штрафів коливається від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Для юридичних осіб, посадових і службових осіб, органів влади, підприємств, установ, організацій розмір такого штрафу становить від 34 тисяч гривень до 59,5 тисяч гривень. Важливо знати, якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, пройшов ВЛК та був визнаний придатним до служби, отримав бойову повістку, проте так і не з'явився до ТЦК без поважної причини, то на нього чекає кримінальна відповідальність. За ґратами у такому випадку можна опинитися на термін від 3 до 5 років. 24 червня у мережі завірусилося відео із жорстоким затриманням чоловіка у Львові. На кадрах видно, як постраждалого силоміць запихають у мікроавтобус троє чоловіків у військовій формі. Чоловік благає про допомогу, натомість у ТЦК не реагують. На відео видно, як один військовий тримає постраждалого за тулуб, а два інших намагаються закрити двері автівки. При цьому вони не зважають на ноги чоловіка, що звисають. Затриманого намагаються захистити очевидці, які і зафільмували свавілля військових на відео. Вони просять їх не ламати ноги чоловіку. Ногу я зламаю, талон! Випусти його! Випусти, сказав! Втім, військових не зупинило навіть те, що чоловік скаржився на стан свого здоров'я. Чоловік та жінка, які заступилися за постраждалого, вимагали у військових показати свої документи. Військові на таке прохання не відреагували, тож віддуватися довелося поліцейському, що у момент сутички спокійно сидів на передньому сидінні мікроавтобуса. Я з цим відео піду в поліцію, і ви понесете наказання за ці дії. Це ненормально. Ви, якщо хочете, ви можете предоставити документи. Ведеться відеофіксація нашої з вами розмови на службову будівлю. Це є нормально, покажіть. Посмотрите, що ви робите з мужчиною. Це є нормально. Правоохоронець на інцидент не відреагував, натомість пояснив, що військові перевіряють документи. На щастя, небайдужі люди, що фіксували все на камеру, змогли у буквальному сенсі відвоювати чоловіка та домогтися його звільнення. Як стало відомо, працівники ТЦК відібрали у нього документи та не хотіли їх віддавати. Традиційно у ТЦК своя версія подій. Відтак, там заявили, що група оповіщення ТЦК і поліції проїжджала вулицею Замкова у місті Львові. Там вони помітили чоловіка призивного віку і запитали у нього документи. У ході цього з'ясувалося, що востаннє чоловік був у військкоматі 9 років тому. Чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку. У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт. Окрім цього, військові заявили, що чоловіка не били, а спихнули все нібито на гру на камеру. Намагаючись використати становище, коли перехожа інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили. Постраждалого обурила така реакція ТЦК на інцидент. Він заявив, що військові розголошують неправдиву інформацію. Прочитав я тільки що відпис ТЦК, типу, що я був 9 років назад. Це посвідчення, що в мене викрали. Я два рази проходив ВЛК, останній раз було це майже 4,5 роки назад. Мені ще там приписали, що в мене з нирками проблеми. Чоловік переконує, що затримали його під час здійснення молитви. Втім, з військовими у конфлікт не вступав і виконував всі їхні вимоги. На 13-й стації мене, коротше, зупинили, тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися. Я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати. Львів'янин запевнив, що повістку йому не виписали, тож що буде далі, викликає у нього страх. Мені зараз, якби, це не смішно, я оце так посміхаюся, але я не хочу плакати, але, блін, це реально страшно, це, типу, можна вийти з дому і вже більше ніколи не вернутися додому. Чоловік також заявив, що після інциденту від ударів у нього на голові з'явилася гуля, а всі ноги у синцях. Мене тоді щось вечором не дуже боліло, але типа на голові там гуля, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. Ну так, нормально, так? Да?
ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні. На відео з поясненнями чоловіка щодо інциденту з ТЦК відреагували в оперативному командуванні «Захід». Там його заяви вважають маніпулятивними і цинічними. Окрім того, заявили, що виписування повістки не дорівнює її врученню, а чоловіку варто прийти у ТЦК, оновити дані та пройти ВЛК. Усім страшно. Проти нас Росія веде повномасштабну війну на винищення. Але одні борять свій страх і б'ють ворогів, а інші вважають, що інші повинні їх захистити. Своє бачення в оперативного командування і на заяви чоловіка про побиття. Нагадаємо, що опір військовослужбовцям, які виконують свої обов'язки – це порушення закону. Руки, що трусяться, і синяки – це найменша ціна. Наголошуємо, громадянина не били. Наразі невідомо, що все ж таки буде з чоловіком та чи не дотиснуть його військові. Тим часом затримання чоловіків прямо на вулицях не зупиняється. Одразу два нові випадки зафіксували очевидці у Харкові. На одному відео видно, як біля під'їзду багатоквартирного будинку військові затримують чоловіка. Жінкам вдалося заступитися за нього. Іншого чоловіка працівники ТЦК все ж таки запакували до автівки. Люди просили припинити свавілля та зверталися до поліції за захистом. Втім, марно. Поліцейський, пожалуйста, воруй чоловіка! Ну, їм без різниці. Визивай ще раз наряд. Воруй чоловіка, пожалуйста, поліція! Тим часом людей все частіше лякають мікроавтобуси, в які силоміць запихають чоловіків та навіть люди у військовій формі. Через це військові, що не причетні до мобілізації, вимушені убезпечувати себе від суспільного гніту. Наприклад, у Тернополі чоловік одягнув футболку із написом «Не бійся, я не із ТЦК, я із ЗСУ», аби його не сплутали із військомом. А у Львові на авто наклеїли напис «Не ТЦК, ЗСУ». Сьогодні, 25 червня, генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. 20 червня 2024 року у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата України протиправно позбавила волі потерпілого – колишнього військовослужбовця ЗСУ. Його утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. За даними слідства, напад на військового було здійснено за попередньою змовою. У депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Стало відомо, що сьогодні-завтра Тищенку буде обрано запобіжний захід. Слідство не виключає, що в ході досудового розслідування можуть з'ясуватися інші обставини, інші факти, і ми не виключаємо, що також можуть бути оголошені підозри, можуть бути додатково ще у кримінальному провадженні. У Тищенка провели обшуки та виявили годинник вартістю 50 тисяч доларів та велику кількість готівки. Тим часом у мережі користувачі активно обговорюють коробку, в якій нардеп зберігав своє багатство. Наприклад, депутатка Зоя Ярош пожартувала про те, що коробка у Тищенка – от кутюр чи то навіть от купюр. Співзасновник проєкту «Мобільні лікарі» теж звернув увагу на місце зберігання грошей у Тищенка. До Тищенка нагрянув ДБР. Є дві новини. Перша – у Миколи дуже гарна коробочка з іноземною готівкою. Ніжно-рожева. Друга – більше не кум. Це він так натякнув на те, що від Тищенка відхрестився навіть кум Андрій Єрмак. Та Микола Тищенко не може без скандалів, навіть під час повідомлення про підозру. Він показово розбив свій телефон, щоб не надавати його як речовий доказ. Офісом генпрокурора погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Також підозру отримав не лише нардеп. Крім того, у зв'язку із згаданими подіями повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях за частиною 2 статті 127, частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Продовжуються заходи з встановлення інших осіб, причетних до кримінального правопорушення.
Нагадаємо, з чого все почалося. У Дніпрі 20 червня охорона Миколи Тищенка напала на колишнього військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова на позивний «Син». У мережі з'явилося відео побиття чоловіка. На кадрах видно, як чоловіки у балаклавах силоміць завалюють ветерана війни та кладуть на землю. На інших кадрах можна розгледіти, як він стоїть вже у кайданках, а нападники після кількох ударів обшукують його сумку. Уже пізніше стало відомо, що до інциденту причетні люди із оточення Тищенка із сумнівною репутацією. До слова, до побиття та незаконного затримання військового причетний київський поліцейський Богдан Писаренко, який нібито мимоволі став очевидцем конфлікту. Також на відео помітили і депутата забороненої партії ОПЗЖ Сергія Савченка. Його видали татуювання на руці. У числі зрадників, що задіяні у конфлікті, й помічниця Тищенка Еваліна Андрієвська. Вона внесена до бази миротворця, підтримує окупацію Криму та заперечує агресію РФ. До того ж, ймовірно, є родичкою міс ДНР. Тищенко ж вирішив, що найкращий спосіб себе захистити – нападати у відповідь. Тож у всіх інтерв'ю журналістам та у себе у соцмережах переконував українців у тому, що людей, задіяних у побитті військового, бачить вперше, а постраждали є злочинцем. Під час проведення слідчих дій на місце злочину з'явився чоловік у білій футболці, який поводився зухвало, провокував поліцейських, вихопив телефон з рук, а потім вдарив слідчого. Також Тищенко гучно заявив про те, що його помічниця – бідна переселенка, якій потрібен захист. І взагалі Дніпро – погане місто, а його влада – корумпована. Є питання і до голови Дніпровської ОВА Сергія Лисака. Журналісти пишуть, що замість боротьби зі злочинністю він забезпечив її надійний дах та недоторканність. Відомо, що у Дніпрі зосереджено більшість шахрайських кол-центрів, організованих криміналом. Ситуація із Тищенком набула неабиякого розголосу. Проти свавілля нардепа виступили і в Міністерстві внутрішніх справ. По-перше, неважливо, що це за люди, в нас кожен громадян має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальні провадження, нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Тому всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання. Не змовчали і в Офісі Президента. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Найбільше ж обурилися українці. Вони зверталися до влади із проханням покарати Тищенка. Треба зараз вже максимально всім підключитись по питанню Тищенка. Тим часом з'ясувалося, що це не перший випадок зневажливого ставлення нардепа до військовослужбовців. Раніше інцидент із Тищенком стався зі звільненим з полону захисником Маріуполя Віктором Лахно на позивний «Лелека». Дуже сильно жалкую, що взагалі підійшов на вулиці до народного депутата Верховної Ради України Миколи Тищенка котлети впродовж діалогу, з яким я відчував себе сміттям, показуючи військовий документ і слухаючи, що я не військовий. За словами військового, він підійшов до Тищенка та спитав, чому той не долучається до акцій на підтримку полонених. Він відповів, що його туди не запрошували. До того ж, нардеп заявив, цитую, про свої великі можливості у поверненні захисників із полону. За останні два роки в Україні стрімко зросла кількість охочих отримати другу чи третю вищу освіту – аспірантуру чи докторантуру. Про це заявили у Міністерстві освіти та науки. У відомстві пояснили, що мовиться про чоловіків-студентів призовного віку. Тому цьогоріч буде змінено правила вступу, щоб фіктивне навчання не було одним зі способів ухилення від мобілізації. Те, що система освіти стала такою дірою для ухилянства, свідчить про симптоми її занедбаності. І саме тому ми розпочали її комплексну трансформацію. Бо якість освіти і цінності, які плекаються в цій системі, мають значення. У 2024 році для вступу на магістратуру та аспірантуру зареєструвалася рекордна кількість осіб. Звичайно, цифра коливалася десь 120-130 тисяч осіб. Що стосується збільшення кількості місць, то збільшення кількості місць не буде. На ліцензійний обсяг впливає велика кількість чинників, в тому числі матеріально-технічна база закладу освіти, в тому числі
наявність педагогічних, науково-педагогічних працівників, тобто там велика кількість. Очільник Міносвіти заявив, що для здобування вищої освіти потрібно скласти ЄВІ. При цьому у тестах загальної навчальної компетентності треба набрати не менше 160 балів. Обов'язковим є складання англійської мови для вступу на магістратуру. Для аспірантури – за бажанням. Що вступ має бути прозорий, має бути за конкурсом. Ну і ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити цього року всім, хто хоче вступати у вищу освіту, справедливий вступ, але дійсно він буде достатньо жорстким. Складні вступні іспити – це ще не всі цьогорічні нововведення. Навчатися можна буде на формах, які не дають можливості відкосити від армії. Наступне. Вступити на контракт до аспірантури можна буде лише на заочну або вечірню форми, які не дають право на відстрочку. Акцент на якість освіти. Тому пріоритизуємо денну форму. І для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх, вмотивованих та здібних, збільшуємо кількість місць на бюджеті з 3200 до 7000. Втім, навіть обов'язкове складання вступного іспиту не лякає так чоловіків, як перспектива опинитися у війську. Про це свідчать дані Міністерства освіти і науки. У 2024 році для складання ЄВІ всього зареєструвалося 246 189 осіб. 79% з них – це чоловіки, серед яких майже половина претендує на вступ до аспірантури. А якщо конкретніше, 91 561 особа призовного віку – рекорд всіх рекордів. Лісовий пояснив, що не хоче жити у світі подвійних стандартів, де одні захищають честь і гідність, а інші нехтують ними. Звісно, мені б хотілося, щоб одного дня наука в Україні стала такою популярною. По-справжньому. І ми робимо кроки у цьому напрямку. Але зараз такі цифри виглядають скоріше як аномалія. Аномалія, яка шкодить якості освіти, економіці. Фіктивне навчання створює нові схеми та мільйони доларів в тіні. А найголовніше – національній безпеці. Тим часом Кабмін ухвалив нову постанову. Мовиться про те, що усі студенти-чоловіки пройдуть базову загальновійськову підготовку. Базову підготовку проходять громадяни України чоловічої статі – жіночої статі – добровільно, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Підготовку не проходитимуть студенти, які визнані непридатними до служби, які вже були у війську чи мають сертифікати про здобуття військово-облікової спеціальності, а також ті, хто до набуття громадянства України несли службу в інших державах. Ба більше, базова підготовка буде окремою навчальною дисципліною та матиме практичну і теоретичну частини. За відмову передбачатиметься покарання. Відмова здобувача освіти чоловічої статі, який визнаний придатним до військової служби, від проходження практичної базової підготовки є підставою для його відрахування із закладу освіти. У деяких областях вже зробили заяви про те, що готові передавати до ТЦК списки відрахованих студентів, що підлягають мобілізації. Наразі мовиться про вищі навчальні заклади на Волині. Разом із цим, за результатами засідання Ради оборони області, доручив керівникам відповідних силових структур тримати це на контролі та унеможливити ухиляння від мобілізації за допомогою навчання у вишах. Нагадаємо, що наразі за новим законом про мобілізацію відстрочку можуть надати тільки тим студентам, які вчаться на денній або дуальній формі. І причому тим, хто здобуває вищий за попередній рівень освіти. Друга або третя вища освіта, а також заочна форма навчання більше не є підставою для відстрочки. А як зрозуміти, хто зі студентів отримав відстрочку? Військовозобов'язані здобувачі освіти можуть завантажити відповідну випуску з єдиної державної електронної бази з питань освіти та пред'явити її у ТЦК. Деякі студенти-хлопці зможуть виїхати за кордон. Щоправда, у рамках програм академічної мобільності і лише з числа визначених спеціальностей. Уряд ухвалив рішення, яке дозволить хлопцям також ставати учасниками цих програм строком на один семестр. Йдеться лише про студентів віком від 18 до 22 років, які вчаться на бакалавраті за денною формою або ж на магістратурі медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування.
Для того, аби у такий спосіб перетнути кордон, потрібно мати є квиток студента, направлення від закладу освіти, засвідчену копію договору із іноземним університетом про прийняття на програму та військово-довідковий документ від ТЦК. Невже через чоловіків-ухилянтів вступні іспити стануть дійсно складнішими? Та що робити тим, хто по-справжньому хоче навчатися? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 150 тисяч підписників. Далі – більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!